народилася в невеликому містечку, і мені цікаво знати, ким ви хотіли стати у дитинстві? Письменником. Насправді не таке маленьке селище, це райцентр. Ну, не такий, звісно, як Кам'янець, так? Але це теж досить таке велике містечко. От. Але я не пам'ятаю, мене вивезли звідти, коли мені було 4 чи 5 років. От. І тому там я точно ніким не мріяв стати, бо я був надто ще маленький. Ну, бо, можливо, мріяв, але я не пам'ятаю. А вже потім, коли почав свідомо, так, то я просто читав багато книг мандрівників і читав багато книг про письменників. І мені ще тоді змалечку хотілося бути як вони. Тобто робити щось, потім це описувати, потім щоб це читали. І тому, ну, про те, що я вчився в фізмат-класі, вчився на інженерній спеціальності, я все життя мріяв бути професійним письменником. Тобто заробляти собі на життя своїх книг. Так як ви любили читати, я б хотіла дізнатися, а яка була ваша улюблена книга або хто був ваш улюблений автор? Насправді це проблема всіх, хто багато читає. Немає якогось стабільного номер один. Тому що, ну, коли читаєш дуже багато, перше, ти сам ростеш, так? Ти змінюєшся. І ті книги, які тобі подобалися років 10 тому, вони зараз, ну, іноді викликають усмішку. І тому якогось такого навіть топ-10 стабільного я не можу назвати. Звичайно, тоді в дитинстві справляв, тобто дуже, дуже потужне враження справляв Джек Лондон, Марк Твен, банально Жюль Верн, Айн Рід тощо. Ну, коли став трохи старшим, це вже був Стівен Кінг, Майкл Крайтон, Ден Симмонс. Зараз читаю більш серйозну літературу. Маріо Варгас Льоса, Кормак Маккарті, Ендрю Міллер, Фіцджеральд, Хемінгуей, Ремарк тощо. От. Ну і зараз стараюсь читати всі, що перекладені, звісно. Перші премії Пуліцерівська, Букер, Нобелівська тощо. Тому, якщо тебе цікавить от саме оці книги, які там в певний період були кращими, то я вже казав, що я щомісяця викладаю свою топ-п'ятірку з того, що прочитав. І тому ти можеш ввести в Фейсбуці хештег #кідрук_рекомендує. От, ну, розумієш, кідрук, нижнє підкреслення, рекомендує. І там буде цей, ну, ці будуть, я їх позначаю цим хештегом, ці топики. І от в кожному місяці буде номер один якась книжка. Так от це реально ось з цих перших номерів ти собі можеш скласти от моїх топ-12 книг за рік. І таким чином зрозуміти, от що на мене найбільше справило враження впродовж цього року. Щось одне, ну, дуже важко виділити. Тобто в дитинстві, можливо, це Мартін Івін Лондона. Трохи пізніше Рі Майкла Крайтона. От, був період, коли мене дуже, дуже вразило кладовище домашніх тварин Стівена Кінга. Зараз я не ну, це просто для мене хороша така історія і нічого більше. Останнє з того, що читав, це «Кисень» Ендрю Міллера. Це британський письменник, який тричі був номінований на Букерівську премію, тричі виходив в шорт-лист, в топ-п'ятірку, але жодного разу тої премії не отримав. І я вважаю його, ну, він одним з найкращих стилістів початку 21-го століття, хоча в Україні, знову ж таки, про нього ніхто не знає. Тому, ну, цей топ просто, він постійно змінюється. Я знаю, що ви багато подорожуєте. Чи не заважається вам писати? І як ви знаходите час для того, щоб писати книги? Подорожі не заважають написанню. Подорожі, навпаки, як я вже казав, дають фактаж для тих історій, так? Реальні місця, реальних людей. І, навпаки, після повернувшись з подорожі, ти маєш більше про що писати. І тобі легше писати, бо ти маєш в голові просто більше картинок, і, відповідно, тобі легше їх описувати, переносити на папір. Тому якогось такого конфлікту між мандрами і писанням, ну, я особисто не помічаю. Мені просто подобається те, що я роблю. Я щоранку встаю і думаю, що я сьогодні буду писати. Мені не потрібно шукати якогось натхнення зі сторони. Ну, тобто, розумієш, що я маю на увазі. Тобто, що є різниця між тим, що дає тобі історії, так, які ти потім використовуєш в книгах, і тим, що ти маєш на увазі під словом натхнення. Так? Так от, подорожі дають мені підґрунтя для моїх романів.
а натхнення я просто не потребую. Ви казали, що будь-який автор когось наслідує. Кого ви наслідуєте? Хороше питання, так. Мене часто рівняють зі Стівеном Кінгом. Я це порівняння ненавиджу, тому що воно виникло, бо так захотіли видавці, бо їм здавалося, що це круто, якщо вони порівняють от мене зі Стівеном Кінгом. Хоча це безглуздо, бо я не пишу хорори, так? Але Стівена Кінга всі знають, і от тому це приверне увагу. Це просто такий собі простакуватий піар-хід, який насправді я, мене вже відверто дратує. Але поза тим, я не заперечую, що я вже казав, що будь-який молодий письменник так чи так виростає з творчості когось іншого. Якщо ми говоримо, з кого виріс Кідрук, то це радше не Стівен Кінг, а Ден Симмонс. Це той письменник, на чий стиль я хотів би бути схожим. Це радше Майкл Крайтон, батько технотрилера і автор славнозвісного «Парку Юрського періоду». Не фільм, який потім зняв Кемерон, а той, хто придумав «Парк Юрського періоду». Ось. Ну і це радше Ендрю Міллер, про якого вже я тобі казав, так? Тому що це той стиль, який для мене є чимось на даний момент абсолютно фантастичним і, мабуть, недосяжним. Чи не було такого в дитинстві, що ваш батько казав вам, що ось ти станеш письменником, підеш по моїм слідам? Я не вирішував, так просто. Це речі, які стаються. Звичайно, це було очікувано, бо я ріс такий в сім'ї, бо було стільки книг під рукою, і вони захопили мене з маличку. Тобто це не так просто собі бах і сталося, безперечно були причини. Але це не те, що ти вирішуєш. Тобто загалом, я думаю, що у всіх щасливих людей не вони вибирають професію, професія вибирає їх. Бо іноді може бути, що в тебе щось гарно виходить, скажімо, в мене виходило в фізматкласі там, чи в аспірантурах моїх обох, але це тобі зовсім не дає задоволення, і ти відчуваєш себе не на своєму місці. І тому я вважаю, що це не я вирішив, так, а ця професія вибрала мене, ну і я щасливий з того. Бо це, мабуть, єдине, що не просто в мене гарно виходить, так, а єдине, що мені справді подобається робити, це писати. Зараз ви стали відомим, і ви будуєте свою кар'єру, але чи не зіпсувала вас ця слава? Ну, змінилися ви колись? Що означає слава? Ну, я ж не рок-музикант і не шоумен. Для письменника це дуже відносне поняття. Так, бо зазвичай не бувають там приємні моменти, коли тебе пізнають, особливо коли це Київ, Львів, буває, ти підставиш автограф нам на квиточку в маршрутці. От. Але це не повторюсь, я не рок-музикант і не шоумен, і в мене я не продаю своє обличчя, я продаю свої історії. І тому для мене ці моменти, вони, окрім якоїсь таких от абсолютно непотрібних лестощів, так, якогось там почуття дуже короткотривалого задоволення, вони нічого не дають. Я розумію, що, власне, вони нічого не означають. Що більш важливо, це коли ти, скажімо, у мене був такий момент, коли ти їдеш в вагоні метро, і ти бачиш двох людей в різних кутках вагона, які читають твою твердиню. Вони тебе не бачать, вони тебе не впізнають. І мені не потрібно, щоб вони мене впізнавали. Але я бачив двох людей, які сиділи з моєю твердиною. Ось це те, для чого я працюю, а не для того, щоб, ти кажеш, там слава впізнавала на вулицях. Тому чи змінило, я не думаю, що ні. Тобто я навіть не розумію, про які зміни може йтися, тому що я вважаю себе професіоналом. Так? Я завжди думаю про те, як краще писати, що зробити краще, які прийняти краще рішення для проєкту. Проєкт я маю на увазі, чи це книга, чи це промотур, чи це презентація, чи це аби що. І якщо ти працюєш з таким підходом впродовж довгого часу, успіх завжди прийде. І успіх – це процес. Це не може бути якась точка, сказати, що от тут я успішний, все. Якщо ти кажеш, що ти успішний, означає, що ти зупинився. Тобто, про те, що ти говориш, так, я ніколи на цьому навіть не думаю, не акцентую увагу, тому що зараз я живу вже наступними проєктами, і я думаю, чи вдасться вони, тобто, якийсь успіх, ось цей успішний старт роману «Зазирни у мої сни», я вважаю, що він цілковито заслужений. Хай як це пафосно звучить. Тобто і самим текстом, і тим, як спрацювала моя команда, так, як спрацювали організатори в кожному місті. І зараз я не сприймаю це щось таке, як вау, я розумію, що це окей, я мушу йти далі, я мушу думати, я мушу випереджати вас, читачів, думати, що
що буде цікавим вам наступного року, що зробити так, щоб це вийшло ще краще, ще крутіше, прозвучало ще гучніше. Мені подобається писати короткі сюжети, і я багато читаю. Але я боюсь якось про себе показати себе або зробити якусь свою програму. Що ви мені порадите? Нічого. Не бійся і виходь. Тобто немає іншого шляху. Розумієш? Немає такого, що зараз, ага, тобі який друг сказав там, встань з лівої ноги, пострибай на правій, з'їж там 300 грам фініків і все буде. Ні, немає якогось секретного, якогось там алхімічного рецепту, який зробить тебе, забере цей страх, або зробить тебе шикарним промовцем. Ні, ти просто стаєш і робиш. Не виходить, стаєш ще раз і робиш. Не виходить, знову стаєш і робиш. І робиш, і робиш, і робиш. І, наприклад, ти можеш не вірити, але я ще років 6 тому я говорив, я затинався. Іноді зараз це ще проскакує, так? І мені було важко говорити на публіці. Ну, не зовсім, щоб аж так важко, тобто, ну, але розумієш, коли я виходив, я починав говорити дуже швидко, я ковтав слова, мене ніхто не розумів, я поспішав, і я зараз поспішаю, так? Але той тембр, те, як я говорю зараз, це лише завдяки тому, що я працював над собою, що я ретельно готував свої виступи, що я виходив перед аудиторією, так, і ну, я іноді зажимав якусь кліпку, так, це давало мені можливість концентруватися, або монетку, щось таке, що раптом дає тобі ілюзію, відчуття, що твої руки зайняті, і ти вже не маєш там якось їх пихати в кишені тощо. Зараз я обходжусь без кліпки, так, я почуваю себе вільно, я не боюсь піднімати руки вище пліч, хоча цього забороняє там будь-яких промовців. І це все лише результат роботи над собою, і тому скільки тобі років? Мені 13. Ну то чого ти хочеш? Тобі 13 років. Ти хочеш, щоб ти... Ну тобто, я розумію, що я Джастін Бібер, так? Але окей, давай не будемо дивитися на цього придурка. В тебе ще все попереду, в тебе купа років для того, щоб зліпити з себе щось таке, про що навіть ти зараз сама боїшся замислюватись. І зараз все в твоїх руках. Дякую, мені було приємно з вами спілкуватись. Дякую тобі.